Чому кремлівський диктатор так відчайдушно хоче захопити Україну і перемогти у цій війні? Будемо розбиратися у цьому випуску. Ви на Фабриці новин, мене звати Юрій Бібік. Отже, бункерний дід любить вдавати із себе нового царя. Ну, типу Петра І або Івана Грозного. Такого собі собирателя русських земель. Проте, російські еліти кажуть, що через рік повномасштабного вторгнення Путіну вже потрібна військова перемога, аби забезпечити, далі увага, власне виживання, друзі. Про таке, принаймні, пише The Washington Post. Так от, за даними видання, війна 24 лютого почалася із прагнення Ботоксного змінити світовий порядок. Але в результаті Путін посилив авторитарний вплив саме всередині Росії, використовуючи тему війни для знищення опозиції та створення параноїдального суспільства. І хоча близьке коло диктатора переконане, що він просто не може програти в нашій країні, ну, через енергетичні ресурси, ядерну зброю та величезну кількість солдатів, яких може кинути на фронт, деякі топ-чиновники сумніваються у тактиці Путіна і вважають, що позиції президента можуть виявитися хиткими. Бо ж для багатьох із високопосадовців президент Росії звів на нівець увесь 30-річний прогрес, досягнутий після розпаду Радянського Союзу. Те, як бункерний бачить майбутнє Росії, жахає багатьох олігархів. Але вони мовчать. Ось що каже російський дипломат Борис Бондарєв. До слова, він єдиний, до речі, хто публічно звільнився через вторгнення в Україну. Процитуємо його. В еліті, хоча вони й розуміють, що війна була помилкою, вони все ще бояться щось робити самі. Тому що вони звикли, що Путін все вирішує. Частина з них впевнена, що Путін зможе утримуватись у владі, поки продовжує війну та виснажує рішучість Заходу в поставках зброї. Щоб будь-хто в еліті почав діяти, необхідне розуміння того, що Путін веде країну до повного краху. А поки той продовжує атакувати, люди думають, що ситуація не така вже й погана. Кінець цитати. Окрім цього, Washington Post наголошує, що кремлівський диктатор створює віддалену від війни картинку життя на болотах. Мовляв, росіяни так само ходять до ресторанів і клубів, мають хороший рівень життя. Щоправда, стосується це в основному Москви і москвичей. Та насправді ж Путін створює мілітаризоване і націоналістичне суспільство, яке живиться пропагандою та одержиме екзистенційною війною проти Сполучених Штатів та НАТО. А російські пропагандисти звеличують культ смерті, стверджуючи, друзі, що краще померти на війні, ніж в автокатастрофі, наприклад, від алкоголізму або раку. Між тим, через поразки на фронті сам диктатор стає більш ізольованим. Він скоротив своє оточення до кількох прихильників жорсткої лінії та підлабузників, усунув суперників з опозиції та створив потужний апарат для захисту від будь-якої загрози. Експерти припускають, що Путін готується до максимальної ескалації. Причому ніхто не розуміє, чого хоче диктатор – захопити Донбас або ж знову піти на Київ. Журналісти акцентують, що перший великий контрнаступ України у вересні 22-го року пролив світло на інстинкти Путіна в умовах кризи. Він подвоїв ставки, щоб перерізати будь-який шлях до компромісу. Його заява про анексію 4 регіонів до їхнього повного захоплення була тактикою спалювання усіх мостів, покликаною провести нові червоні лінії на карті. Це вкотре свідчить про наміри диктатора контролювати усю Україну і воювати до останнього. На Росії ж прогнози песимістичні. Ось що сказав виданню один із тамтешніх чиновників. Здається, неможливо здобути політичну чи військову перемогу. Економіка перебуває у стані величезного стресу і не зможе довго триматися в такій ситуації. Кінець цитати. Між тим, експерти прогнозують, що ситуація на болотах погіршиться ще більше, зокрема політично. Там повністю зникне прозахідна опозиція. І культивуватиметься думка про те, що противники війни в Україні не є частиною російського народу. Друзі, ви на Фабриці новин. Не забудьте, будь ласка, підписатися і поставити лайк цьому відео. А ще залишити коментар просто під ним. Побачимось.